В момент прильоту ми були я, староста та працівники будинку культури, в самому будинку культури. Посипалося не вікно, ну, видать, воно трошки далі було сам цей приход. І ми зрозуміли, що нам треба в якесь безпечне місце ховатися. Ну, можливо, то і міномети були, то що воно, то ви розумієте, воно свистить над головами. Воно летить, воно такий свист, і це от чуємо гуп, так, і через там, ну, 3-5 секунди воно свистить уже над головою, йде розрив. Так ми сиділи в будинку культури, ми це страшно, це я не знаю, це не дай Боже таке пережити, звісно. З кожним разом воно все більше йде тих розрух по цивільному населенню, по таких об'єктах, хоча ж у нас, ну, будинок культури, що тут може бути? От приход був під колесо, і пішли осколки на будинок. Чоловік підладнав забор, то що воно так було все. Баба сама жила, а ми приїхали якраз вчора ж. Забрали, після обстрілу я їх укинув в машину ще, і що мог укинув там, що було, і відвіз у Білопілля. Зараз вона в Білопіллі, в безпеці. Забираємо, ставимо все, що осталось таке. Оце, якщо попало в шию, по півголові б не було однозначно. Оце таке, це нашов під окном, оце таке. Що тут? А що яке воно? Чую, що то гуляв, пасу туди, думаю, ні, дівки. Ілі в погреб, ілі в яму, кажу. Погреб слабенький, там таке воно, хлібки. Кажу, в яму, яма спасет. Бабу на руки і в погреб, жінка там уже, собака. Баба тут, баба з лівої сторони на руках, а тут собака мене з ног збивала у погреб, туди ж ховається. Відсчитав між залпами по 3 хвилини, виходить, перезаряд їхні. От раз, 3 хвилини відсчитав, за 3 хвилини прибіг документи, прибіг, так усе забрав, що таке. Все розбито, це окна поставляли, там тріщина пішла, лопнула хата. Ну, от дивіться, це поприбирали. Почало бахкати, як коли так не дуже бах і втих не бахути, а то без кінця. Ми в погреб, ага. Отам за деревом зразу коза, і там убито. Ну, вже ж з козенятками була первачечка. Закопали, щоб собаки не розтягли. Жаль.